Сьогодні минає 100 днів роботи нового уряду. Кабінет міністрів вперше в історії держави звітував перед українцями публічно. Прем'єр подякував членам уряду і парламентській коаліції за рішення стояти на шляху боротьби за незалежність, на шляху реформ. Що вже зробили і що планують зробити міністри, розкаже Ольга Чайко. Так, дійсно, Петре, 100 днів Кабміну завжди відзначають, їх завжди за них звітують, однак завжди це робить лише прем'єр-міністр цього разу перед пресою, а преса було аж 150 представників ЗМІ. З'явилися усі 20 міністрів на чолі із прем'єром. Вони сиділи напівколом і розповідали, хто що зробив за свої 100 днів роботи. І от основний такий посил був те, що зараз влада працює дуже злагоджено, тобто абсолютно гілки влади між собою не змагаються, і за одне зараз змагаються і президент, і прем'єр. Прем'єр і Верховна Рада. У нас змінилась Конституція, і зараз Кабінет міністрів України – це колегіальний політичний орган. Якщо раніше він призначався президентом України, то зараз Кабінет міністрів України призначений Верховною Радою України. Верховною Радою України, яка обрала коаліцію з 5 депутатських фракцій. І всі члени уряду, які тут представлені, були запропоновані відповідними політичними силами і отримали підтримку 5 парламентських фракцій, які сформували коаліцію європейської вибору. Цей уряд разом з парламентською коаліцією і разом з президентом країни створив одну єдину команду. Команду, яка зіткнулася з неймовірними викликами для країни, команду, яка працює 24 години на добу і 7 днів на тиждень. Команду, яка робить все, що в наших силах, для того, щоб фінансувати армію, стабілізувати економіку, провести реформи в всіх сферах українського життя, виконувати угоду про європейську інтеграцію і боротися спільно за наше майбутнє. І хоч люди дуже часто критикують Кабінет міністрів за те, що вони нібито не бачать проведення реформ, та прем'єр вважає, що основне досягнення – це те, що учора прозвучало рішення Міжнародного валютного фонду про видачу Україні 17,5 мільярдів доларів, а це означає, що також відкрилися двері для того, щоб в Україну зайшли ще додаткові 7,5 мільярдів від інших організацій. Це означає, що МВФ оцінив все-таки реформаторські досягнення Кабінету міністрів. І ось Наталія Яресько розказала, куди підуть ці гроші. Розмір першого траншу кредиту буде становити 5 мільярдів, і це майже 30% від загальної суми чотирирічної програми. Цей транш буде використано в тому числі на поповнення золотовалютних резервів Національного банку та здійснення урядом України зовнішніх виплат. І це, в свою чергу, сприятиме стабілізації на валютному ринку нашої країни. Стабілізація, яка всім нам потрібна. Тепер на порядку денному в міністерстві стоїть потреба зменшити тиск на державні фінанси з боку державного боргу, для чого ми вже завтра розпочинаємо консультації щодо його реструктуризації з нашими кредиторами. Наталія Ресько ще сказала, що дуже велике досягнення Кабінету міністрів – це те, що був ухвалений і перший варіант бюджету, і другий варіант бюджету. І от у цьому бюджеті аномально багато грошей віддали на підтримання обороноздатності країни. Це 90 мільярдів гривень, це понад 5% валового внутрішнього продукту. Кількість збройних сил збільшують до 250 людей. Міністр оборони розказав, от куди витрачатимуть гроші, які направлені на обороноздатність країни. Безпрецедентний фінансовий ресурс оборонного бюджету на 2015 рік у сумі 44,6 мільярда гривень. Своєчасно прийняття Кабінетом міністрів державного оборонного замовлення, до речі, це було зроблено вперше в історії України, дозволило спланувати закупівлю та ремонт озброєння техніки на 2015 рік в кількості 12,5 тисяч одиниць.
Прем'єр просить міністра оборони та міністра соціальної політики звернути особливу увагу на те, що пишуть у соціальних мережах. Тобто дуже часто вояки Збройних сил України нарікають на те, що їм не виплачують зарплату, а гроші на це держава спрямовує. Також зараз треба зробити все, аби правильно зареєструвати усіх учасників проведення антитерористичної операції. На сьогодні таких людей є 20 тисяч. Міністр соціальної політики обіцяє, що усі виплати їм будуть проведені, так само, що уряд піклуватиметься і про усіх переселенців, а їх понад мільйон. Такі виклики перед країною вперше. Також українці цього року зіткнулися і ще зіткнуться із підвищенням комунальних платежів. Міністр соціальної політики пообіцяв, що вже у травні будуть нараховані субсидії по-новому. Нова система субсидій буде відкритою, простою і доступною для кожної людини, яка її потребуватиме. Ми спростили систему субсидій, ми зняли всі штучні обмеження і ми закликаємо всіх громадян України активно користуватися тими системами соціального захисту громадян, які сьогодні існують в Україні, в тому числі і системою субсидій. Ну, також ще прем'єр заявив, що цього року Україна буде підтримувати тих людей, які вирішили запроваджувати енергоощадні технології. Наприклад, тим, хто встановить не газові котли, обіцяють компенсувати 20% вартості цього підключення. Також гроші додаткові дадуть тим, хто буде утеплювати приватні будинки. Це 30% від вартості робіт. Ця року повинні зробити декілька речей. Перше, завершити бюджетну децентралізацію, це те, що ми в стані зробити. Друге, енергоефективність і утеплення будинків. І третє, заміна газових котлів на будь-які інші енергоефективні котли, під що уряд виділяє кошти. Звіт тривав рівно три години. Всі міністри вже розійшлися, і вони сьогодні не відповідали на питання журналістів, оскільки кажуть, що окремий час на це виділять упродовж наступних 2 тижнів. Спершу сьогодні має офіційно звітувати перед пресою міністр фінансів Наталія Рейсько-Петре. З нами була Ольга Чайко, і більше уваги звіту Кабінету міністрів ми заплануємо, приділимо ще на випуску на 15:45.